Загалом наслідки негоди такі. У Підгаєцькому районі сума збитків 850 тисяч гривень. Підтоплені 22 обійстя в селах Новосілка та Старе місто. У Збаразькому районі сума збитків 4 тисячі гривень, підтоплене одне обійстя в селі Максимівка. У Зборівському районі суму збитків не визначили, підтоплені 62 обійстя в селах Розгадів та Кальне. У Козівському районі суму збитків не визначили, підтоплені 157 обійсть в селах Щепанів, Бишки, Конюхи, Ценів, Потік. У Бережанському районі сума збитків 500 тисяч гривень, підтоплені 47 обійсть в селах Летятин, Саранчуки, Надрічне, Урмань, Куропатники, Жовнівка, Шибалин. Виконувачка обов'язків сільського голови Конюхів Козівського району Стефанія Франків каже, негода завдала селу збитків на суму 200 тисяч гривень. Внаслідок того градобою і зливних дощів, чотири двори, які постраждали сильно, що в них вода була в хаті навіть. Крім тих чотирьох, ще 13 дворів, ну там вже менші пошкодження. Є, що позабирали, і електроінвентар, і пошкоджено, і холодильники. Голова Підгаєцької районної державної адміністрації Алла Колодницька каже, приблизна сума збитків – 850 тисяч гривень. 28 числа було фактично стихійне лихо заділо саме найбільше 7 населених пунктів. Із них села Голочі, Старе місто, Мужилів, Новосілка, Юстинівка і Мирне. Було підтоплено 22 домогосподарства. Ігор Павук, заступник начальника обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, розповів, як ліквідовували наслідки негоди. Наші підрозділи 14 разів залучалися до ліквідації наслідків негоди. Це 14 одиниць техніки та 54 чоловіка особового складу. Було проведено викачку води з підтоплених домогосподарств. А саме це Козівський район – 4 залучення, Бережанський район – 5 залучень, Підгаєцький – 1 та Збаразький район – 1 раз. Начальник обласного управління з питань цивільного захисту населення Ігор Лівінський розповів про наслідки негоди в області. Підтоплені домогосподарств. Бережанський – 42 домогосподарства, Козівський – 56, Підгаєцький – 23, Зборівський – 62, Збаразький – 8. В селі Літятин Бережанського району 28.04 під час випадання інтенсивних опадів сміття пошкоджено наземну газову трубу низького тиску. Без газопостачання залишилося 220 абонентів. Сьогодні 12 годині газопостачання повністю відновлено. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини.